У Києві на хабарі затримали 31-річного головного інженера комунального підприємства з утримання зелених насаджень, який запросив хабар в 40 тисяч гривень від одного з підприємців. Натомість обіцяв не притягати бізнесмена до адмінвідповідальності за пошкодження газонів та кущів, які знаходяться на балансі комунального підприємства. Порушення зелених зон зафіксовано на Водницькому парку. Затриманому хабарнику загрожує до 10 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати певні посади і конфіскацією майна.